На першому поверсі цієї триповерхівки готують до відкриття кондитерський магазин. Як буде магазин склад, всі машини будуть у нас в дворі. Їх так тут повно, що не пройдеш, нема двора. А ще зроблять алейку, будуть розгружати машини. Дітям взагалі навіть не буде де вийти в двір погратися. Що, дорожку, мені скільки того життя лишилося? Зіна Іванівна живе в цьому будинку з 1959 року. Стежку, якою вона виходила з двору, нині перегородили будівельники. Вони облаштовують тут окремий вхід та тамбур магазину. Оце, що все повалили, купила квартиру, живи. Якби робив кожен так і не питався. І це я маю, чорт знає, тепер обходити її цей магазин. Людмила мешкає в сусідньому з триповерхівкою будинку. Каже, що сама впорядковувала ось цю клумбу. І щомісяця платить гроші за обслуговування прибудинкової території муніципальній управляючій компанії. 78 гривень платимо місяць. Ми зробили клумбу, посадили якісь квіти, взяли нам, перекопали, перерили все на світі, навіть не спиталися, чи треба, чи не треба. Щоб перешкодити відкриттю магазину, жителі двох будинків викликали поліцію. 8 числа вечором викликали міліцію, міліція приїхала, склала протокол, сказали, що ніде не зареєстровано, нічого вони ніякого дозволу не мають, нічого самовільного так захопили і строять оце все. Замовник реконструкції – підприємець пан Цапін. І з нами зустрівся його представник Володимир Гоза. Чи є у вас всі дозволи потрібних інстанцій? Архітектура і декларація на початок реконструкції в Держгеоподконтролю. У документі від управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради, який надали замовнику, йдеться, що реконструкція квартири під магазин передбачає збереження зелених насаджень і благоустрій прилеглої території. Тож представник замовника каже, клумба з квітами, кущами і деревами тут залишиться. Буде заборчик стояти. Що заборчик, хто його має ставити? На шляху ставити. Що на шляху ставити? Заборчик ставити. Ви розумієте? Ви вже з таким негативом не бачили, що ми ще зробили, а ви вже з таким негативом. Чи дійсно прибудинкова територія належить жителям 13-го будинку на вулиці Гагаріна? І чи мали замовники законне право використовувати її для будівництва? Ми запитали у начальника управляючої муніципальної компанії «Центральна» Олександра Тилішевського. Це прибудинкова територія, яка належить спільно мешканцям. Вона входить в територію цю, яку ми прибираємо, і за цю роботу мешканці сплачують. За словами Олександра Тилішевського, через реконструкцію будинок може почати руйнуватися. Там вони відбили фундамент і хочуть приєднати цю прибудову до існуючого фундаменту будинку, що приведе до перерозподілу нагрузок на фундамент і, можливо, руйнація будинку. Олександр Тилішевський каже, про будівництво на вулиці Гагаріна повідомить заступника міського голови, аби вони припинили реконструкцію. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Віктор Кривий та Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.